вітаю. Сьогодні відбувся черговий обмін. Сьогодні додому повернулося 45 наших оборонців. 45 громадян повернулися на батьківщину. І на сьогоднішній день цифра повернутих складає 2576 осіб. Також хочу зауважити, що сьогодні повернули додому ще двох дітей, які воз'єдналися зі своєю мамою, яка була повернута з полону у жовтні місяці разом зі 108 жінками. Ми продовжуємо працювати на результат. Слава Україні!